СБУ повідомила про підозру у державній зраді Сейтумеру Німетулаєву. Під час окупації Криму він очолював Хенічеську райдержадміністрацію. Втім, на посаді не просто не протистояв російській агресії, а й допомагав окупантам. За інформацією СБУ, Німетулаєв перебрався на півострів одразу після окупації. Там активно долучився до пропагандистської кампанії, спрямованої на кримських татар. Відомо, що на півострові він створив і очолив колаборантську організацію «Крим-Берліге». Проти тих, хто не поділяв його ідей, ініціював переслідування окупаційною владою, кажуть в СБУ. Правоохоронці встановили, що справжньою метою цієї організації є пропаганда серед кримських татар, нібито легальності окупації Криму, агітація визнання органів окупаційної влади, а також спонукання до участі у незаконних виборах на території окупованого Криму. Сейтумеру Німетулаєву загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна.